235 фактів сексуального насильства вчинили російські військові над українцями під час повномасштабної війни. І це тільки офіційна статистика. Вік постраждалих від 4 до 82 років. І спонукати потерпіла говорити – це головна задача для слідчих, щоб задокументувати злочини росіян, щоб ті понесли покарання, каже уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Ми, як державна інституція, захищаємо права постраждалих осіб. І я завжди наголошую, що цифри насправді набагато більше. Ми працюємо над тим, щоб людина нам довіряла і повідомляла про факти СНПК. Я вам розкажу про один випадок, який відомий, який зафіксований. Всього два військовослужбовця Російської Федерації, 28 років і 31 рік, вчинили 13 березня 2022 року вчиняли насильство стосовно 12 осіб. Зґвалтували трьох жінок, одна з них була вагітна. Наразі над документуванням і протидією воєнних злочинів росіян, які стосуються сексуального насильства, працює спільна робоча група прокурорів, слідчих, міжнародних експертів, психологів. Зокрема, в Україні функціонує відповідний центр допомоги врятованим та постраждалим від сексуального насильства під час війни. Ми виявляємо, ідентифікуємо постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною, і, власне, уже цим особам може також і надається комплексна допомога безпечно, безумовно, безоплатно. Ми працюємо конфіденційно, ми не розголошуємо жодних даних. Загалом таких центрів допомоги в Україні 11. Їх не вистачає, тому міжнародні колеги пропонують свою допомогу. Ця сенситивна тема, як сексуальні злочини під час війни, вона не завжди розкрита навіть самими правозахисниками і дипломатами. Тому ми намагаємось розвантажити, створюючи центри допомоги врятованим за кордоном. І зараз іде якраз переговорний процес з нашими чеськими колегами щодо створення такого центру в Празі. Як світ підтримує Україну в протидії злочинів, що стосуються сексуального насильства під час війни, у ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу розповів уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець. Послухайте.